Привіт всім! Друзі, ми підготували підбірку цікавих подій за січень 23-го року. Зазвичай січень не надто насичений, але не в нашій церкві. Тут відбулося багато масштабних подій, і нам є про що розповісти. Тож, починаємо! Першою гучною подією стало свято Водохреща. Ми зібралися разом, щоб благословити та привітати тих, хто заключив завіт з Богом. Через хрещення, перехід та відновлення членами нашої церкви стала 61 людина. Це довгоочікувана подія особисто для мене, і це означає обіцянка Богу, тому що Бог мене спас, Христос віддав за мене життя, і це найменше, що я можу зробити для Нього. Відчуваєш якусь легкість, якусь свободу, якусь впевненість в завтрашньому дні. Я йому пообіцяю служити йому до кінця свого життя. Ми раді кожному, вітаємо у сім'ї спасіння та бажаємо рясних Божих благословінь. Слідом ми провели пасторську школу. У ній брали участь пастори помісних церков, районів та регіонів. Там служителі могли знайти відповіді на складні запитання та почути корисні поради. Загалом школу відвідало 100 людей. За багаторічною традицією кожного нагодували смачним обідом. Ну, сьогоднішня школа була для пасторів помісних церков, регіонів, районів. Ми хотіли, щоб вони обновилися в таких речах, які постійно необхідно пасторям. А також тут були нові люди, які зовсім не проходили таку школу. І ми взяли такі теми, без яких служіння пастора просто неможливо. Ми підняли цю тему, оговорили цю тему, помолилися, і всі дуже задоволені. А довгоочікуваною подією для всіх підлітків став зимовий табір. Це був час духовного оновлення та відпочинку. Ось як це було. Насичених днів, 60 відпочиваючих, 20 наставників та координаторів. Цей табір закликав до висновку – у труднощах Бог нас провадить. Підлітків надихнули будувати своє життя з Богом, і кожен дав особливу обіцянку на цей рік. Слава Богу за кожного, хто організував та відвідав табір. Ми продовжуємо активно служити всім, хто в потребі. В січні ми надали 300 членам церкви продукти та 45 необхідні речі. Близько 300 переселенців отримали продуктові набори, ще 100 – речову допомогу. Також церква передала 62 ліжка нужденним, а для лежачих та людей з обмеженими можливостями ми здійснили 40 адресних доставок продуктових наборів. Не забуваємо і про найменших. 200 сімей з дітьми отримали необхідну допомогу для малечих, а в дитячій лікарні Києва та Київської області привезли близько 200 ліжок з матрацами. В Херсоні відвідали 3 головні лікарні та надали необхідні хірургічні прилади, а в стаціонар Гостомелю закупили керовані медичні ліжка та ковдри. Протягом січня церква передала 1700 буржуйок по всій Україні, 80 газових обігрівачів та 24 генератори для помісних церков. Цими діями і молитвами ми хочемо побажати світла і тепла кожному, хто цього потребує. Також наша церква допомагає нужденним на територіях, прилеглих до лінії фронту. За минулий місяць ми закупили 40 палет дров та доставили їх в села Запорізької та Донецької областей. Ще 128 родин забезпечили будматеріалами для відновлення даху та осель. Загалом за січень церква Спасіння роздала 20 тонн одягу, продуктів та засобів гігієни. А безкоштовними обідами нагодували близько 50 людей. До речі, про МДЦ. Ми придбали нову кавову машину для більш якісного та швидкого обслуговування. Користуючись нагодою, нагадаємо, що наш молодіжно-духовний центр працює від генератора, тож у нас завжди є світло, тепло та інтернет. Чекаємо вас у нас! Фух, січень видався настільки насиченим. Так, і Божі справи у цьому році тільки починаються. Друзі, дякуємо всім, хто бере участь у житті церкви. Ми вас любимо! Та чекаємо наступної зустрічі. Побачимось зовсім скоро.